трьох чудових діток. Найменший 9 місяців. Я годую дівчинку свою Кароліну грудьми. На днях зіткнулася з проблемою лактостазу не вперше. І у цьому відео хочу поділитися з вами своїм досвідом, які взагалі причини виникнення цієї проблеми і як особисто я вирішую для себе це питання. Що ж таке лактостаз? Лактостаз – це застій грудного молока в молочних протоках. І насправді причина виникнення цього явища одна єдина – неправильне прикладання мамою дитини до грудей. Якщо дитина прикладається неправильно, не повністю захоплює мамин сосок, або прикладається постійно в одних і тих самих позах, в молочних протоках залишається молоко, яке при сприятливих факторах може грудкуватися і от виникає це явище як застій, тобто лактостаз. У мене лактостаз майже завжди супроводжується дуже високою температурою до 40, відповідно дуже поганим самопочуттям і больовими, сильно больовими відчуттями у місці застою. Причина виникнення лактостазу одна, а факторів-провокаторів є декілька. Наприклад, стрес у мами, сильні удари або травми в області грудей, затискання грудей під час сну або під час годування, протяги, застуди, нечасте прикладання дитини до грудей або годування по годинах. Все це змушує протоки спазмуватися і блокує вихід молока з грудей. Так як протоки спазмовані, затиснуті, дитина не може витягнути з них молоко під час годування, а молоко постійно прибуває. І в цих протоках молока стає все більше, воно може грудкуватися, викликає болючі відчуття, підняття температури. І якщо з цим нічого не робити, може початися бактеріальний процес і розвинутися мастит. З власного досвіду, як тільки ви побачили чи відчули лактостаз, одразу дійте. Не чекайте, що через 1-2 дні воно пройде само, чи дитина там його витягне, чи капусточку прикладемо і все пройде. Потрібно діяти одразу, і тоді за найменший проміжок часу ви зможете вирішити цю проблему. Як діяти при лактостазі? Якщо висока температура, випий спеціальні ліки, які дозволені при грудному вигодованні. Якомога частіше прикладай дитину до болючої груді, при цьому підборіддя дитини повинно бути направлене у бік застою. Під час годування масуй болючу ділянку, направляючи молоко від периферії до соска, розслабляючи тим самим спазмовані протоки і допомагаючи молоку виходити з них. Одразу після годування іди під теплий душ, роби спеціальний масаж і зціджуйся руками. При цьому намагайся максимально розслабитися, також максимально намагайся розслаблятися під час годування. Пий воду по бажанню. На період лактостазу обмеж споживання продуктів та напоїв, які допомагають виробляти більше молока. Зазвичай це гарячі напої, тепла їжа, цільне молоко, але для кожної мами це будуть різні продукти і напої. Сподіваюся, мій досвід та ця інформація були для тебе корисними. Якщо так, то кинь будь-який смайл в коментарях під цим відео. Якщо залишились питання, пиши, я обов'язково дам відповідь на них. Ну і не забудь підписатися, звичайно. Попереду багато цікавих відео про материнство і не тільки.